там, чому ми маємо вчитися в Україні її досвіду в кібері. Мене це питання так зловило так, трошки в несподіванці, і я для себе усвідомив одну важливу річ. Будь-яка взаємодія, війна, кіберпростір, це як бокс. Ти бокс можеш або дивитися по телевізору, і в тебе протіють долоні, ти співпереживаєш, ти десь там далеко, тебе це не торкає. А можеш займатися боксом в рингу і схлопотати в табло, можеш, ну, типу, але ти реально адаптуєшся, ти вчишся, починаєш розуміти противника, ти до нього призвичаєшся, ти розумієш його тактики, процедури, методи, його інновація, він постійно намагається тебе просувати там з іншого боку. І це дуже важко, тому що, ну, противник там в 10 разів більший за тебе. І, відповідно, тут є наша інновація, це те, чого немає інші країни. Вони бокс дивляться по телеку, у них немає цієї практичної частини. А в нас і в нашого противника є, ну, ця практика реагування, практика виявлення. Вони постійно досконалюють свої методи, їхні віруси постійно обходять там найкрутіші західні розробки. І це дуже цікаво, це постійні інновації в IT.